На будівельників і якість покрівлі жителі будинку на Яворницького не нарікають. Якість робіт усіх задовольняє, тривожить лише невмалими наближення холодів. Тож питання опалення все актуальніше з кожним днем. Як ребята працювали, звісно, дай Бог їм здоров'я. Ну а так, я говорю, що... Что с зимой будет отопление, отоплением еще никто ничего не занимался. Где-то, как говорится, бак сгорел, никто ничего. Что будет дальше, неизвестно, так что такие дела. Ну и никому мы не нужны, никто, как говорится, комиссия раз прошла и больше не было. Не знаю, что дальше будет, что чего, как. Уже вопрос за тепловиками стоит. Им надо бак потащить и трубы, когда они будут это делать, я понятия не имею. Вот. Если крышу построят, то сделают крышу, то им придется крышу ломать, вот, чтобы бак туда так воткнуть. Но это у нас обычно так часто и делается. Вначале делают, потом ломают, потом снова делают. У міськвиконкомі упевнено кажуть, хвилюватися людям не треба. Опалювальний сезон для них розпочнеться вчасно. До початку отопительного сезону всі необхідні роботи будуть закінчені. У нас вже виділені денежні средства, зготовлена проєктно-смітна документація, яка пройшла експертизу. Цей вопрос знаходиться на контролі лично у мера міста. З максимумом, ну, ми ставимо собі такий дедлайн 30 днів. В течение 30 днів всі роботи будуть закінчені. Так що пусть жителі не переживають, вони будуть з теплом.